Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Як ви ставитеся до секонду? Можливо, гидуєте, бо його вже хтось носив, або не знаєте, як та чим обробляються ці речі. Сьогодні будемо говорити про екологічність, адже чим менше речей ми маємо, чим менше їх купуємо, тим більше дбаємо про екологію нашої планети. І до нашої студії ми запросили Анну Коновчук. Це та дівчина, яка усе або майже усе знає про секонди, експертка з персонального стилю та іміджу. Анечка, дякуємо, що прийшли. Добрий день. Добрий день. Підготувалися, бо принесли з собою до нашої студії речі з секонду, так і кажемо, і показуємо вам. От подивіться, як вони виглядають. Ми сьогодні ще зможемо це все розібрати, роздивитися. Так. Але все ж, після нафтової промисловості речі будь-якого виробництва стоять на першому місці. Тобто ми з вами виготовляємо, ми з вами користуємося, ми з вами маємо таку кількість речей, яка просто неймовірно забруднює планету. Так, так. Так от, з приводу екологічності, ми тут звертаємося до речей другого вжитку. Ми можемо їх носити, ми можемо ними користуватися. Виходить так. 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 Але все ж є різне бачення, є різне ставлення до цього питання. Аня, яке воно у вас? І чи можете ви розвіяти зараз міфи про те, що секонди – це вже не потреб? Так, я вважаю, що зможу сьогодні донести цю ідею о тому, що в секондах ви можете знайти такі речі, які будуть дуже добрі і навіть брендові. Тобто брендів, які високі, високого рівня, брендів навіть люксів, люкс-брендів, да, які ми так звемо їх так. І що я хочу, по-перше, сказати, Юля, ви тут дуже праві, тому що дійсно індустрія моди, вона забруднює навколишнє середовище, вона на другому місці по забрудненню навколишнього середовища. Тобто ми це все, коли викидаємо ці речі, ми забруднюємо цим землю, і це йде на якісь свалки, сховища, кудись так. Тому більш краще, коли ви вже берете речі, які були вже у них хазяїва, які вже живуть з вами своє друге життя. Чому? Тому що вони не йдуть тоді до якихось там, як бруд, кудись там на свалку і не забруднюють тому середовище. Це перше. А друге, це те, що це провокує промисловість одежі, як це сказати, промисловість текстильну, промисловість провокує менш виробляти. І тому ми понижуємо, да, це об'єми виробництва понижуються, і тому йде ще менше, ми забруднюємо навколишнє середовище. І зараз є такий тренд, він мировий, він повсебіч є, о ньому кажуть багато, про нього пишуть експерти теж, це sustainable development, тобто це стійке споживання. Це ж тренд про розумне споживання, розумне виробництво. І, звичайно ж, тут кажуть тоді зразу і про речі. І ще хочу сказати, що коли ми кажемо про цей тренд, звичайно, це ж і про пластик також, і це глобальний, навіть я би більше сказала, це тенденція у світі, тобто світовий тренд такий. Якщо ми кажемо, це звичайно і про пластикові речі, але ж про одежу, про одяг теж. Ну, а дивіться, якщо це натуральний одяг, то це вже інше ставлення до речей, до виробництва і до споживання також. Тобто на натуральність ми можемо подивитися трохи інакше. Ми розуміємо, що це речі, які будуть і розкладатися легше і простіше, так? Так. І які можна носити, і вони, може, з моди не вийдуть. Якщо вони натуральні, наприклад, але базові, і ми розуміємо, що ми можемо їх вдягати із чимось одним, і потім з іншим. Тобто комбінувати. Ми можемо носити їх довше, виходить так. Так, я тут хочу зразу два питання підняти. Одне про те, що ви кажете, якщо це натуральні речі, вони екологічні. Це
так, коли ми їх вживаємо, коли ми їх на себе надягаємо, носимо, але коли їх виробляють, то є таке ставлення, що ми з вами не знаємо якби технологію цю, так, але є таке, що при виробі бавовни, при виробі бавовняних речей більш використовуються водних ресурсів. Тому так, це тут виробництво саме забруднює навколишнє середовище, а також речі теж. Але так, якщо це бавовняна реч, і вона має дуже гарну якість, і тому ми, звичайно, вживати можемо довше, і якщо вона нам не подобається вже, її не треба викидати. І можна просто віддати ось у якийсь секонд, так, у волонтерам. Тобто інша людина зможе її використовувати. А скільки взагалі речей повинно бути у середньостатистичної людини? Звичайно. От, на ваш погляд, от, якщо будемо вже ставитись екологічно і з розумінням, і вдумливо купувати речі, то от скільки? Я тут хотіла ще сказати про те, що скільки це вирішує сама людина. Але я тут не можу вам таке якусь цифру назвати. Є таке ставлення, що це про мінімалізм. Якщо усі ваші речі ви можете скласти до однієї валізи, то ви маєте мінімалістичний гардероб. А далі можна казати, якщо це творча якась людина, вона може мати тільки одну валізу різнобарвних якісь там, наприклад, штанів, так? Якщо це може бути чоловік якийсь. Тобто можна сказати, що неможливо сказати цю цифру, але якщо ви сказали про базу, отут я хочу декілька розповісти точніше. Про те, що коли ми говоримо про тренди, є таке, фахівці нам пишуть, заявляють, модні фахівці, про те, що є така ідея коло трендів, і що тренд повертається через декілька років. Але це не 3-5, це може різні тренди по-різному, але це десь може бути 10 років, більш-менш, десь так. Нема такої цифри, так, точної, що це 10 років. Але і ми можемо тоді сказати, що якщо цей тренд повертається, то він буде, звичайно, буде він у секонді, тому що там речі бувають з дуже великою історією. Так? І, звичайно, якщо ви будете шукати, ви знайдете там свою річ. Як шукати речі з секонду? Адже це питання, мабуть, важливе для тих людей, які приходять до секонду, бачать, що там об'єми. Безліч усього, воно може навіть і не розвішене бути, а просто лежати, і людина губиться і розуміє, що все, я, мабуть, вийду звідси, нічого купувати я тут не буду, так. Смітник, все. Так, є така проблема, і я хочу попередити усіх глядачів, що якщо ми кажемо про секонд, так, ви будете втрачати, ви повинні вкласти багато часу для пошуку дійсно гарної речі. І тому зараз з'явилися такі професії, це не професія, це можна сказати люди, які вибрали таке ставлення, таку роль. Вони саме відшукують у секондах гарні речі, бо це дійсно великі-великі об'єми, і людина губиться, звичайно. Але якщо це твоя робота, то вони працюють над тим, що вони знаходять дуже гарні речі, і тоді, звичайно, з націнкою вони продають. Але ці речі все рівно вони дешевші, ніж ви візьмете з мас-маркету, і це перше. А тому вони ще й більше мають більшу якість. Ми ж казали вже так спочатку, що вони звичайно якісні, бо вони найчастіше це з закордону речі. А по-третє, ви підтримуєте цей тренд, про який ми казали, це sustainable fashion, це про стійке і розумне ставлення до речей, до екології. Ань, тут у вас зібрані речі з секунду. Та, усі секунду. Ми можемо показати, і ви розкажете, на що звертати увагу людині необізнаній. Тобто це люди, які не знають взагалі, як туди заходити. Їх лякає запах, їх лякає невідомість. Вони не розуміють, що там купувати, брати, і взагалі ритися ось в тому непотребі, і хіба там можна щось знайти.
людське путнє, яке можна потім знайти. Можна. Людське путнє можна знайти. Тут ще треба розуміти, що ви, як би це сказати, ви більш часу вкладаєте, але ви, звичайно, гроші, ви економите, це точно. Так, тому я так хочу показати декілька речей і хочу ще сказати тоді про апсайклінг, це доробка. І тому те виходить, що беремо з секонду дуже дешеву річ. І ця річ нам ми можемо додати там ще грошей, віддати її фахівцю, віддати її кравчині, так. І вона переробить нам у ексклюзивну, унікальну річ. І такої ні у кого не буде. Оце буде саме цікаве. Такої ні у кого не буде. Ну, навіть оця сорочка, та, це звичайна чоловіча сорочка. Я її сама знайшла у секонді, бо я користуюся, буває, і послугами байерів, так. Але і сама теж можу шукати. Але, звичайно, це багато-багато часу. Це один день треба витратити на оці секонди. Це треба розуміти. І ось я віддала кравчині, ми перешили у таку сорочку або жилет, бо тут можна відстегнути оці так, рукава, і буде це жилет. Так, це от ось така. А чим вона вам сподобалася? Ви шукали бренд, чи ви шукали що, колір, якість, колір, фасон? Тут я шукала колір і якість. І так, і фасон, бо це чоловіча сорочка, вони дуже гарно, вони мають якість більш гарну, ніж жіночі, та вони ще й гарно сідають. Якби трендово, якщо це вже казати, модно, сідають на статі, так сказати. Тут я далі оцю сорочку, це ж теж секонди, це ж вона чоловіча, цю я відшукала не сама, цю мені відшукав байер, а я вже перекупила, додавши гроші. Тому я не переробляла, як ви бачите, бо я більш не хотіла вже вкладати в неї. Це, бачите, вона йде отака ще з таким от тим, з рукавами такими цікавими. Я не хотіла вже туди вкладати гроші, тому я її такою залишила. Але тут дуже гарний колір і теж якість дуже гарна. І ще декілька. Ось тут про бренди, бо цей жакет, він від відомого бренду Boss, Hugo Boss, ну, я думаю, всі знають, так, я вважаю. Але він перероблений, але його теж знайшли у секонді, і це моя подруга, яка байер, але переробляла вона і сама, бо в неї є кравчиня, яка гарно робить, і ми переробили його, укоротили, так скажемо, та, вкоротили. І він такий більш жіночний вийшов, бо це ж чоловічий був. І ще отак штани. Ну і можна сказати, що тут ви будете модною, вдягнувши ось такі речі. Будете 100% модною, чи все ж у секонд ходять через безвихідь? Я ходжу туди, що можна виглядати так, модно і ще й ексклюзивно. Тобто такий жакет, щоб це було... такий точнісінько був у когось, ну ви не знайдете, бо він зроблений під мене, так? І тому і я туди вклала небагато грошей. Тому що я за його купували зовсім недорого, потім додали гроші на те, щоб звичайну роботу, да, проплатити цій кравчині. І все, ну якусь там, мабуть, націнку, і все. Я маю дуже якісну річ, ще й люкс, можна сказати, Аня, якості. А як ви поясните знайомим, гроші, що це речі з секонду? А я не пояснюю, навіщо їм знати? Ну, ви бачите, ви, що ви стидалися, якби хтось знав, що ви щось можете обирати в секонді. От Аня вдягається в секонді, от якби сказав. А, як все, це до речі, секунд, це секонд теж. Ось я вам розповіла. Сорочка і брюки. Ні, брюки ні, це наш бренд український, The Lace, а це секонд. А, я ще хотіла показати, це теж секонд, бо я прихильниця кроваток чоловічих. І це чоловіча кроватка, яку я вже тут намотала. Так, до речі, яскраво добавила. Виглядає, стильно дуже. Ідею додавала сюди, так, такий, щоб це було дуже цікаво. І око, воно так, да, так ви заглядуєтесь на оцю таку річ, а то звичайно, я так виверну її сюди. А яскрава. І так можна кроватку загорнути? Я думала, що можна загорнути лише якісь, може, хусточки чи там довгі хустини, от коли зав'язувати. Так. А тут виявляється, що можна і кроватку. Знайти треба спочатку кроватку в секонді, продумати, що це ж може бути непогана річ для оздоблення вашої сумки.
А це може бути і не тільки з сумочкою. Я дуже полюбляю кроватки, я вже сказала, і у мене ціла колекція є. Звичайно, я вибираю якісні шовку. З шовку вони, ну, але у мене є ще і з кожи теж. І тоді я хочу сказати, що не тільки так можна прикрашати сумочку, можна прикрашати себе, можна зав'язати, було у цьому році тренд такий бант, і можна з неї нав'язати, бо вона ж велика і у неї є такий широкий край. Ось, можна зав'язати її як ремінь. Тобто підпоясувати, да, якісь там штани чи брюки. І ще є ідеї, але якщо хтось загляне у мій інстаграм, я зняла відео, де я показую, як можна це реалізувати з цією кроваткою чоловічою, які інтересні ідеї є. Ань, ну не втрачати надію, і ну це якщо для тих людей, які зараз думають, як же так викрутитись, коли у вас небагато грошей, а ви хочете бути модною, хочете не просто елегантно виглядати, ще й мати якісні речі, то ось, будь ласка, ви можете все це зробити і будете на рівні. Так. А можливо, таких речей ще більше ні в кого не буде, тому що це ексклюзив. Ви його перешиєте під себе, якщо зробити. Якщо перешити, так. А якщо хто сам може ще перешивати, так, робити у нього, то і є такі ідейні люди, які можуть щось видумати. Наприклад, та ж моя подруга, вона брала, якщо я не пам'ятаю вірно, вона брала джинси, і вона з них робила оці квіти, які було банти і квіти, які от у цьому році було трендом. Ну, якщо хто знає, то були квіти. А вона ще, по-моєму, прикрашала, а вона ще сорочок робила великі такі, по-моєму, теж квіти сюди на блузи. Тобто можна перешити усю сорочку, не тільки там у неї рукав, а усю сорочку переробити в якусь іншу ідею, в якусь іншу річ. Ань, вам в секондах зручно, ну ви заходите туди, вас не відлякує запах, вас не відлякує те, що хтось вже це носив. От як ви себе налаштували на те, щоб заходити туди без проблем? Угу. Так. І цілий день, там же треба цілий день пробути. Цілий, так, соу-соу. Я хочу сказати, що про запах. Ні, запах мене не відлякує, тому що я розумію, що я там можу знайти. Так? І що мені це дасть, яка моя вигода. Так? Тому що якщо я знайду цю сорочку, ой, та ладно, так. Якщо ця сорочка вона буде мені коштувати 60 гривень, так, то я розумію, що я можу. Так, це, ну, якби мені запах тоді не буде заважати. Так. А якщо ви кажете про те, що ну, якби там проводити цілий день, то, звичайно, я вже розумію, на що я йду, коли туди, да, де я прийшла. Тому, і знову ж, я хочу сказати, що можна ж використовувати послуги байера, який вже це зробив, але там якась його є, звичайно, якась сума для нього, але ця річ все рівно залишається не такою дорогою, як ви підете у магазин. І, звичайно, ви там можете щось таке цікаве ще й знайти. Ну, так. Ось так, сьогодні говорили як про екологічність, так і про те, як обирати вигоду для себе. Якщо ви хочете вдягатися модно, але не хочете витрачати на це багато грошей, і, звичайно, що потрібно витратити час, потрібно знати, що ви обираєте, як ви це робите. Але все ж, для тих жінок, чоловіків, які хочуть в будь-якому випадку, за будь-яких умов, бути завжди на висоті, яким хочуть мати тренди і в своєму гардеробі, які хочуть розумітися на усьому, то це, мабуть, вихід. Анна Конавчук сьогодні так. була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що про все це так емоційно розповіли. І знаємо, що вихід є, і якщо ви так хочете, то справді ви будете мати те, за чим ви туди прийшли. І, звичайно ж, екологічність, не забуваємо про те, що ми розуміємо зараз важливість екології нашої планети. Дякуємо, так, що робимо добро для планети. Що так. ви сьогодні були з нами, Анна Конавчук, дякую. Стилістка. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.